Як готувати їжу, якщо не буде світла чи газу? Своїм досвідом у цьому питанні в Івано-Франківську вирішила поділитись Мальтійська служба допомоги. На їхній польовій кухні з перших днів повномасштабної війни волонтери приготували понад 300 тисяч порцій їжі. Нині ж охоче діляться з мешканцями міста головними правилами її користування, а також готують чималу порцію борщу. Віталій є одним із волонтерів, які готували їжу на польовій кухні з перших днів війни. Тому знає всі нюанси її роботи і готовий ділитися досвідом. Наша польова кухня є професійна. Ну, максимум 2000 порцій, як я вже говорив. Її можна перевезти, тобто скласти, розкласти. Це і 10 хвилин розкласти, 10 хвилин скласти. Ну, вчора у нас була теорія, що таке польова кухня, правила безпеки на польовій кухні, гігієнічні правила і... І все. А сьогодні у нас є практика, ми готуємо борщ. Для комфортної роботи тут може працювати до 10 людей. І найважливішими для них, каже волонтер, мають бути правила безпеки. Тобто є польова кухня, даний час працює на газі, газ є вибухонебезпечний. Відповідно до газу підходять люди, які вміють цим користуватися. Правила безпеки, що, наприклад, у нас кухня, то є зліва ящики, справа газ. Газ завжди має бути біля стінки, щоб біля нього не ходили люди. Не менш важливими в таких польових умовах, зазначає Віталій, є й правила гігієни. Волосся завжди має бути закрите, дівчат заплетене, кепка, шапочка, хустинка. Руки мають бути в рукавицях. І також старатися, наприклад, якщо ти миєш посуду, в тебе можуть бути руки з мильним засобом. Тобто до їди ти вже не йдеш, а якщо йдеш, то міняєш рукавиці. Загалом волонтери Мальтійської служби допомоги приготували нині на польовій кухні 500 порцій борщу. Далі передали його для частувань учасників 9-го франківського півмарафону. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».